Власник однієї з найбільших в Україні інвестиційних компаній Томаш Фіала зустрічає нашу знімальну групу в конференц-залі. Свого кабінету він не має. І хоч компанія уклала угод на суму понад 1,5 мільярда доларів, співробітники Томаша кажуть, що бос не вважає себе небожителем. Йому можна задавати незручні питання. Наприклад, як він дає собі раду із великою кількістю податків в Україні? Чи не уникає їхньої сплати? Все узнається в порівнянні. Да? В Україні є деякі моменти, які роблять бізнес более тяжелым, как инфраструктура, которая очень слабо развита, как законодательство, налоговое и другое, регулирование, которое очень сильно запутано, бюрократия, коррупция – это, конечно, негативные вещи. С другой стороны, очень большой рынок, который пока не заполнен, конкуренция намного меньше на этом рынке. Тому ці дві речі, вони якби балансують друг друга. За словами Томаша, податкова реформа в Україні давно назріла, і той текст податкового кодексу, який він бачив, йому сподобався. Якщо податкові зміни впровадять, це може привабити закордонні інвестиції в Україну, оскільки виведе дрібні і середні підприємства з тіні і підвищить надходження в держбюджет. Однак вітчизняні економісти малюють зовсім невеселі картини з іноземними інвестиціями. Достатньо неочікувано. Іноземні інвестори зменшили свою зацікавленість в роботі в Україні, і ми маємо показник. За перше півріччя надійшло біля 500 мільйонів доларів іноземних прямих інвестицій. Це вп'ятеро менше, ніж за перше півріччя минулого кризового року. Разом зі зменшенням іноземних валютних надходжень з України почав витікати і внутрішній капітал. Українські бізнесмени не бажають працювати на батьківщині і вкладають кошти в закордонні компанії. Так, за півроку вони вивезли за кордон 630 мільйонів доларів. Корупція і податки – те, що найбільше відлякує і вітчизняних, і іноземних бізнесменів. На ще досі існують всілякі держспоживстандарти, «Укрекоресурси» і інші квазідержавні монополії, які займаються лише тим, що стягують із бізнесу приховані податки. Почасти або переважною більшістю ці податки мають ознаки корупційних дій. Аналітичні відділи Томаша можуть скласти прогноз для будь-якої галузі. Часто вони відрізняються від тих, котрі дають українські експерти. Наприклад, компанія Томаша успішно інвестує в невигідний, на думку українських експертів, сільськогосподарський бізнес. Співпрацює також з металургійними комбінатами, машинобудівними підприємствами і банками. У цій кімнаті відбувається торгівля цінними паперами. Тут не можна записувати звук і знімати крупним планом монітори, аби випадково не видати цінної інформації. Азарт висить у повітрі. Способи зняття стресу просто під ногами. Олена Квасній, Василь Мартищенко, Тивай.